В общем, всім привіт. Сьогодні ми вирішили зняти Game of Bike із Андрюхою, з Ромою і я. Подивимося, що з цього вийде. В общем, давайте не будемо терять времени і погнали. Раз, два, три. Останній. Це буква? Буква. Защита. Так, у мене одна буква, да? Я загадую барспін просто. Да, ты знаешь. Дэйр Грэм. Это никто даже не замечал. Чого? Так же само, як я кину фліцу. Давайте помните скидки нам. Ікса спікера. Ну я не на своем велике. Все, я вилетел. Тише, у тебе футболка отсвечает, Андрюх. Дуже жестко. Ого. Ага. Загадай. О, не знаю.
Без пара, да? Ага. Как вскочили сюда. Давайте в ванете пойти барфин. Ой-ой-ой. Начались от маски. Чисто загадай. У мене в абонеті по. Глянь, чому я катаюсь. Глянь на нього, на його кидалі. І мені вже п'ячаєш. Андрюха, знаєш, що ванеті бар це трюк, який ви оба вмієте. Ванеті бар загадайте. Давай. Ой-ой-ой. Братан, вот такие педали, что я нас. Чикен? На мене, на мене. Ну це замут, да, Тимоч? Є, бой. Не зла там, давай. Нормально. Все, в общем, вот победитель. Плачу тебе. Thank you.